Ну, от кажуть, 3 дні обговорюють слова міністра Реви стосовно того, що багато їдять. Можу сказати, це небагато. Гастрономічний вислів Марії Антонет обговорюють уже 200 років. Пам'ятають 200 років, яка сказала, що якщо у них нема хліба, то хай їдять тістечка. За це Марії Антонеті відрізали голову свого часу в Парижі. Я не знаю, що там зроблять Реві, я бажаю йому доброго здоров'я, але мушу вам сказати, що якісне харчування в Україні надзвичайно дороге. Одній людині для того, щоб споживати якісні продукти, потрібно витрачати не менше 500 гривень на день. Сім'я з 3 людей має витрачати на якісну їжу, якщо справді харчуватися не лайном, не зі смітника, не тим гнилими контрафактними продуктами, які впихають нам в супермаркетах і так далі, а якісним харчуванням, то сім'ї з 3 людей треба витрачати 45 тисяч гривень на місяць на харчування. Для того, щоб це не позначалося на здоров'ї, того, щоб це можна було худішати. 45 тисяч гривень – це доволі велика сума для української сім'ї пересічної. І безумовно, оці слова міністра – це є знущання над українцями. Тобто, або він вважає, що українці повинні їсти дешевий контрафакт, гниле, неякісне, Бог його знає, як зроблене, а більша частина продуктів, які споживають сьогоднішні українці, саме такі. І, скажімо, здешевлювати таким чином собі, заодно і скорочувати життя, щоб не виплачувати пенсії, полегшувати пенсійне навантаження на державу. Або, я не знаю, що він має на увазі, але в будь-якому випадку, безумовно, що більшість українців сприйняло це як знущання, ці слова.